Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас відео про новий контролер сонячний, народний контролер. У мене всі рішення народні, якщо може хтось перший раз зайшов на мій канал, то в мене є сонячна електростанція, без інвертора ЕКБ, таке собі народне рішення для економії коштів, от іменно для економії коштів, не для автономії в мене вона зроблена, так була, планувалась і була зроблена, а іменно для економії, бо більше всього ми витрачаємо гроші, це тягне в нас електроенергії, тим більше, як ви знаєте, вона подорожчала, це всякі активні нагрузки, активні. Бойлер, електроплитка, опалення, це 90-95%. А ті навантаження, те, що потребує 220 змінний струм, це холодильник, там насос, мікрохвильовка, воно там такий мізер споживає, що навіть раді цього я не вважаю, це моя думка, не вважаю, що треба ставити там інвертор, робити ту автономію, поки є електроенергія, мережа, то мені здається, от мені так найкраще користуватися. Тобто, отакі навантаження, де потрібно 220 змінний струм, то можна і заплатити, а такі активні навантаження, які багато тягнуть електроенергію, яким не важливо, яка там та електроенергія, змінний струм чи постійний струм, це всякі нагрівальні нагрузки, активні тени і т.д. і т.п. Це електроплитки прості, там їм все одно, що на них подавай, можна, звичайно, просто постійний струм і все буде працювати. Також в мене є ще тепловий насос, теж саморобний, теж народне рішення, таке дуже простий, досить дешевий, і його може зробити, я думаю, кожен, якщо подивитися мої відео, як я його робив, там все є, інструкція. Вітрогенератор у мене є ще і сонячний колектор повітряний, там в мене все в плейлистах є. Заходьте в опис під відео, там будуть всі плейлисти, я там ще зробив один плейлист і ще один зроблю там про цей автономне опалення на базі 12-вольтового циркуляційного насосика маленького, дуже економного, теж у мене є плейлист. Тобто багато такого цікавого народного контенту для економії, автономії т.д. і т.п. Вже про контролер таки перейдемо. Да? Вже він працює з середи до сьогодні, це неділя, день сьогодні. І я його думав сьогодні виключити, але дивлюся, щось воно так похолодало на дворі. Завтра ще холодніше показує і дощ, то я думаю, хай він таки працює. Начебто вчора було і дуже жарко, і позавчора занадто, а сьогодні вже наче й не дуже. Так, на дворі якби вже і в майці, і не дуже комфортно. Так що хай собі працює. Так, зараз буде серія таких відео, як я його підключав. Не зразу вийшло в мене, але там все дуже просто, я думаю. Як я його підключав, там все це, а потім ще зробимо висновки. Зараз я їх вставлю після цього відео, цю серію відео з середи по... І так, от у нас під'єднав я вже контролер. Все так, як треба, всі проводки, якось, бачите, вже стирчать. Буду робити перший запуск контролера. Все під'єднав згідно цієї схеми. Я її вже показував, до контролера прилагається. Тут все зрозуміло. Все, бачите, тут нема нічого такого важкого. Це перші от панелі від однієї. Другий плюс це у нас питання, живлення контролера від 9 до 18. Третій контакт це мінус общий, це від однієї панелі контролька і контрольний і від живлення мінус. І потім уже перша ступенька, потім R+, це общий плюс у цих всіх, бачите, він ось з'єднаний на ці всі, і тут вони вже всі плюси в одну лінію, а мінуси йдуть ось через контролер, це R- перша ступенька, R- друга, R- третя, R- четверта і R- п'ята. Все. Все перевірив, все з'єднав. Так, перше включення ми робимо просто саме живлення, подамо. В автомати в мене вимкнені, бачите, тобто нагрузки з полів зараз немає. Зараз я під'єднаю живлення, ось просто блок живлення. Можна акумулятор маленький. І включаємо. Ага, воно вже щось загорілося. І зараз він має вмикати твердотілі реле через кожних 3 чи 5 секунд. Воно щось моргає, бачимо, да? Моргає, а твердотілі реле щось не вмикаються. Дивно. Угу. Один червоний світиться і ще якийсь червоний моргає. То, мабуть, на блютусі він моргає. Але твердотілі реле чомусь не відкриваються.
Не знаю чому. Мали б включатися. Тут, якщо включаються вони, то будуть світитися індикатори. Чого вони не включаються? Дивно. Щось я не те під'єднав, чи що? І моргає красний. Красний на блютусі, мабуть, моргає, а то один світиться, бачите. Нижній світиться, верхній моргає. Незрозуміло. Так, ладно, зараз я поки що нажму паузу, буду розбиратися. Так, продовжуємо відео. Розібрався я, не було напруги на цьому, ось у мене виходить, це контрольний оце з панельки, провід антенний. Ну, який був, такий застосував. Теж тільки на цих проводків тоненьких набрати. І чомусь тут не було контакту. Я провірив, чи з панелі не... Чи тут десь не зажато, чи цей провід десь, не знаю. Так, ну вже тепер все є, я провірив, напруга і тут є, і тут на першому, третьому, так, здається. Да, перший, третій. Все є, вмикаємо ще раз. Так, живлення. О! Опять ми бачимо, щось у нас там моргає. Ну, це так має бути, мабуть. І дивимося на наші твердотілі реле. Ну, вони все одно щось не вмикаються. Дивно. Дивно, нічого не відбувається. Чомусь. Тут моргає. Тут уже ж контакт є, я вже перевірив. Але релюшки не вмикаються. Не зрозуміло, що це таке. Один червоний світиться. І один моргає. Ну, моргає на блютусі. Я так поняв. Начебто нічого не смердить ніде. Але твердотілі реле не вмикаються. Цікаво, чому вони не вмикаються. Щось не подає воно їм. Так, ну добре. Буду знову розбиратися, що це таке. Так, ну вже третє включення. Нарешті я розібрався. Дзвонив виробнику. От, він мені все розповів. Просто він не включався, бо тут було налаштоване максимальна потужність панелі. Більша, як зараз вона є, тому він не вмикався. Тобто, це все можна виставляти. Ось я тільки що зайшов через Bluetooth, бачите, тут є Bluetooth модуль такий. Зайшов я через Bluetooth, там програмка скачується з Play Market, і він мені постійно через кожних 5 секунд показує, що зараз ввімкнено, що не ввімкнено. Тут налаштування все вводиться отут знизу. Ось, бачите, V25 я зараз виставив. Це максимальна напруга. Тобто, ось якщо зверху пауза 5 секунд, це через кожні 5 секунд оновлюються оці дані. Він мені показує. Далі температура off. А ну, що це ти робиш, камеро? Температура off 50, температура мінус. Це нас не цікавить, я не знаю, до чого воно тут. Воно тут, мені температура, хоча може комусь знадобиться. Далі, це саме важливе, Vmax і Vmin, бачите? Тобто, зараз у мене максимальна напруга 25, мінімальна 22. Гістерезис 3 вольти, хоча його можна міняти по інструкції від 1 до 10 вольт аж. Зараз 3 вийшло. Я подумаю, чи його треба буде міняти, чи ні, я ще не вирішив. От зараз, як бачите, дві нагрузки включено, він намагається третю теж вмикнути, але вона не працює, бо, ось бачите, якщо подивитися по напрузі, то коли він вмикає третє навантаження, воно просідає до 165, потім коли вимикає до 195. Ось бачите, 164, 165, 170, вже вимкнулось, тоді підскакує напруга. Тобто десь воно там посередині. Зараз хмарка, зараз не сонячна погода. І він на то так працює. Далі це Vmin, Vmax, тобто ми виставляємо верхню напругу, верхню, максимальну 25 Vmax, а мінімальна вона вже автоматично на 3 вольти нижча. Далі він показує вольти 27/7, це в мене мої параметри, хоча тут можна їх змінювати на різну кількість панелів вводить, він там перемножує їх і показує, яка напруга на обща, суцільна, з обох полів. Бачите, 126, так само, як ми тільки що бачили на ваттметрах. 27/7, 189, потім 5,126, бо вона вмикнув, опять 196. Бачите, перемножує 28, 18/7. 18 просіло 126, він опять, зрозуміло. Потужність, яка зараз виділяється, бачите, 1900 Вт, 1600 Вт,
5 на 18, 6 на 18, це, мабуть, кількість панелів чи що. 1600, ну зараз я ж кажу, хмарка. У мене зараз отаке при нагріванні панелів, коли жарко літом, то оце така точка максимальної потужності. Ви це самі потім зрозумієте, ну, як будете користуватися, де треба виставити на зиму, на холод, вона підвищується, зрозуміло, там буде і 30, і 32, а зараз от така, бачите, точка я виставив, зараз 25 вольт, це з однієї панелі, і десь приблизно точка максимальної потужності, оце в мене так і є, 196, отак от, ну 126 ні вже, тому він не може знайти серединку. Ну, нема таких нагрузок у мене, щоб він дрібних, щоб він включив щось одне, тому воно моргає. Ну, в принципі, так само, як і мій той контролер робив. Бачите, перша включається, виключається, включається, виключається. О, перше навантаження. Хоча може, ні, якщо б він включив одну тільки четверту, це було б забагато. Мабуть, було б забагато. Ну, не знаю. От, бачите, 1900, 1600, 1900. Да, воно все одно перше включалось, бо якщо брати останню ступеньку, у мене теж 1600 Вт, то все одно перша включалася. Да, ну, в принципі, нормально він працює і нічого не клацає, так як і мій контролер. От. Ну і тут оце далі вже, оце після потужності Power, бачимо тени 1, тен 2, тен 3, тен 4, тен 5, тен 6. 300, 500, 600, 800, 1600, 1000. Ну, у мене так вийшло. От, з такими тенами. Може, аби їх було більше цих тенів, може воно б не клацало, десь там вибирало. О, ну, мені і так згодиться. Так, ну ладно, все поки працює, мені все подобається. О, я ж кажу, керувати можна через Bluetooth, через планшет. Ось тут знизу вводимо показники. Якщо тут усе нажати. О, бачите, одразу виникає клавіатурка, і ми собі вводимо оці всі, тут що є в нас, оці всі параметри, налаштування потужності, G3 гістерезісу налаштування, от, V30 до максимальної напруги, от, теж це я те, що вже налаштовував, отак от воно працює. Ну, будемо спостерігати, хай попрацює день, 2, 3, 4, ну стільки витримаю, аж топить, оце все в хату тепло йде. Потім ще відосик зробимо. І так, ми вже ось біля цього контролера. От. Це вже в нас сьогодні неділя. Завершення, так би мовити, експерименту, хоча він хай ще й попрацює. Бачите його розміри, такі його розміри, ну, взагалі маленький, такий удобний. Десь він такими розмірами, як і один мій оцей контролер, тільки цих треба 5, як ви бачите, а цей всього-навсього один. Зручний, такий, не гріється. Bluetooth, як ви знаєте, вже ось, що він відображує, це я вже підлаштував його трохи правильніше, бо те, що я там виставив тоді, скільки там було менша напруга, зараз я виставив ось цього VMAX 29, гістерезіс 3 вольти, і він десь посередині шукає оцю точку максимальної потужності. Ну, тут трохи затримка реальних показників, а так, як воно зараз така змінна хмарність, воно досить швидко міняється, то тут воно трохи з затримкою. Так що потужність краще дивитися отут, воно швидше якби відображається. Так, де тут у нас напруга, як ви вже знаєте, в мене однакова на обох полях, бо вони паралельно з'єднані. І от зараз він тримає, бачите, 189-190 вольт. Оце приблизно літом отака точка максимальної потужності десь приблизно тут. 180, 175, 190, 200, отак от. 212, це вже він додав щось, бачите, да? Да, вже 800. Ну, все, твердотілі реле. Зараз 3 перших включені, і він їх там комбінує, додає, бачите, тримає приблизно отак. Якщо збільшується сонячна інсоляція, він додає навантаження, тоді, звісно, просідає напруга. Якщо зменшується сонячна інсоляція і зменшується напруга, він щось якусь ступеньку відключає і опять напругу підскакує. Ну, тримає, а це десь приблизно отак от 180. 180, 190, 200. Десь, здається, до 207. До 207 це налаштування. Якщо виставить 29, це VMAX. VMAX 2. Ну тут же ж воно ось і показується, помножується. Бачите, 26 на 7. Це текуща напруга. 26 на 7, 180. Ну, 29. Це десь буде приблизно оце так от. Бачите, да? 189, це десь приблизно тут є оця точка максимальної потужності. Не треба там переживати, щоб тримати дуже точно цю точку. Не потрібно. Не потрібно. Це я вже стільки спостерігаю за цим. Там неважливо так, що приблизно там аж до вольти, до 2, до 3, щоб воно було дуже-дуже точно. Різниця навіть в 10, навіть в 20 вольт, тобто між 180 і 200,
вольтами, то по ватах це буде різниця. Там якісь буквально проценти. Буквально якісь проценти. Я вам колись це покажу теж. Треба тільки таку погодку, щоб воно мінялось постійно. Підібрати, дождатися, дочекатися. Ну, можете мені й повірити, що. Тобто не потрібно, я ж кажу, тримати, як ото тримає МППТ, справжній МППТ. Хоча я впевнений, що цей контролер він буде знімати потужність не гірше, як МППТ. Споживання в нього ніяке, ну, він навіть не гріється. Я коробочкою, ось кришечкою накрив, ось його трогаю. Ну, що оце? Така сама температура, що оце. Ну, взагалі, я не відчуваю різниці оцього. Температури оцього. Там, ну, нема там чому грітися, в принципі, нема там нічого якої силового, нічого немає. От, дуже мені подобається, як він працює. Все працює, нічого не клацає. От. Все тут відображається. От, нічого ще не поламалося. Мені дуже подобається. Так, ідемо робити висновки з цього всього. Ну, от ви самі побачили, як воно працює. Ну, я дуже задоволений, контролер супер, працює краще, як мій. Я ось навіть, щоб не забути, виписав, які переваги над моїм контролером. По-перше, це Bluetooth керування і відображення на вашому смартфоні, планшеті там, чи де там ви будете їх передавати, ці показники. Все там, як ви бачили, відображається, і не тільки відображається, і можна вводити любі параметри, скільки б у вас не було панелів, яка там комбінація б не було, чи навантаження, які б не були, там потужність просто навантаження, ви бачили, вводиш, там, ну, якщо в мене було в 2 рази менше панелів, то просто в 2 рази менше було. До речі, мене там питали, чому я виставив от такі навантаження на кожну ступеньку, на кожен тен, там той 300, потім 500, 600. Ну, це так треба, мабуть, я це вже в слідуючому відео буду розповідати, бо це так швидко, воно і так це відео, я так дивлюся, вже затягнеться, так що слідуюче відео буде, як підібрати правильно нагрузку на кожен тен, на кожну ступеньку, щоб воно у вас завжди коректно працювало. Тобто при будь-якій сонячній інсталяції воно підбирало правильну, відповідну комбінацію нагрузок, комбінацію тенів, відповідну сонячному інтенсивності випромінювання, щоб отак от, надіюся, правильно пояснив, зрозуміло. Це буде в слідуючому відео. Сьогодні вже будемо завершувати. Друга перевага, я думаю, що цей контролер буде дешевше набагато, чим мої отих аж 5 реле напруг. Ви бачили, то маленький один контролер, ну там розміри трохи більше, як може спічечного коробка, і трохи менше, мабуть, як пачка сигарет навіть не дотягує. Тобто його кругом можна помістити, місця йому багато не треба. Там немає ніяких кнопок, чому я дуже радий, бо ці кнопки на цих реле, що в мене старих стоять напруги, вони заїдають, вони якісь клацають, що воно через 2 перескакує, то воно взагалі не клацається, там якусь ту кнопку треба нагинати, що вона, то монтажні оці кнопки, ви поняли, малесенькі оці на реле напруги, оці, що в мене стояли. І табло там тягне, а це, що висвічується, напругу теж, і реле електроенергію тягне, такі вони не дуже економні, а це набагато економніше, я ж кажу, і я думаю, що вийде дешевше, ніж купувати аж 5 штук отих. Та й неправильно це з цих 5 штук, нашу їх 5 чи 6 там штук купувати, якщо можна один цей контролер, я думаю, він дешевше. Нічого не клацає, це теж перевага, я вважаю. І плюс іще, там можна ж істерезіс виставляти, і час обновлення, якщо вам там некомфортно, щоб через кожних 5 секунд там мінялося, він підлаштовувався, якщо ви вважаєте, що це задовго. Можна 3 секунди виставити, можна 2, так що можна 10, все налаштовується. Краще підбирає навантаження, це, мабуть, найголовніше. От я замітив, спостерігав за ним оцих 4 дня, що він якось відразу вмикає те навантаження, ту тену, ту ступеньку, що потрібно. Тобто не так, як у мене мій контролер, він якось клацав, поки він там не підібрав таке, що йому не треба виключатися. Наугад якось він клацав. А цей отак от відразу, я дивлюся, оце там, наприклад, включений другий, третій. Раз сонце вийшло, то він включає не на маленьку, от він відразу дає йому велику потужність. Там якось, я думаю, якась логіка є, щось він обчислює той процесор, відразу напругу якось порівнює з панелів і бачить, скільки треба відразу включити. Тобто немає цих клацаній таких, їх не чуть, але немає цих ложних, неправильних. Він вмикає те, що потрібно, і вимикає зразу те, що потрібно. Якщо там можна вимкнути тільки одну ступеньку, то він вмикає тільки що 2, то нема такого, він щось там пробує, щупає, там такого немає. Відразу він це робить. Це теж мені подобається. І дуже малі розміри, і теж я вважаю, що це перевага, може в когось немає там місця, де його ставити, така коробочка, як ви бачили. Так що, мені здається, це хороша річ. Мені там теж один писав, що ти там його рекламуєш, цей контролер, бо тобі його там прислали безкоштовно, та ти його рекламуєш. Я вам так скажу, я завжди рекламую тільки гарні речі. І я їх можу рекламувати навіть і безкоштовно. От, наприклад, як пилку ось, я купив, оцю ручну акумуляторну пилочку, вона мені сподобалась,
Я її купив за всі гроші, ніхто мені її не подарував, а мені подарували там тільки пляшку масла. Ну, цього, що на ципок мазать. Ну, це таке воно. Тобто мені за цю рекламу ніхто не платив, але завдяки цьому відео там вже багато цих пилок продалося. Тобто, якщо річ гарна, і вона мені сподобалась, вона дійсно достойна нашої уваги, вона якісна, там все, і я її прорекламую навіть безкоштовно, навіть якщо мені ніхто нічого дарить не буде, платить за це. Якщо річ говно, як то кажуть, ну так і прямо, да, будемо казати, якщо воно говно, то навіть аби мені її подарили, навіть мені аби гроші заплатили за рекламу, я б її не рекламував, все одно, бо мені моя репутація чесного блогера дорожча, ніж та якась там безділушка, річ, яка там, щоб потім люди, я ж кажу, не казали, що це ти рекламуєш, всякі гадості, які там неякісні, там чи ще. Так, я ж кажу, якщо річ гарна, якісна, достойна, я вважаю, що вона, то я її буду рекламувати навіть без всяких там грошей, подарків, там, плати за це, чи якщо її куплю навіть там за все. Ну, тобто мені це. Так, ну все, на сьогодні, мабуть, хватить. Слідуюче відео якраз оце буде про навантаження. Як, я думаю, це самий такий складний питання в цьому, оцій побудові такої простої схеми сонячної, народної, щоб економити електроенергію, щоб воно все коректно працювало. Оце підібрати титани на кожну нагрузку, щоб воно, як я вже сказав, відповідно до сонячної інсталяції в даний момент завжди могло комбінацію цих тенів підбирати. Ну, звісно, якщо ми багато поставимо тих навантажень, там 10 ступеньок, то це і дурний таке зможе. Там відібрав просто на кожного. А тут треба, як в чому і хитрість, щоб якомога менше цих ступеньок, але щоб на кожен випадок сонячної цієї інсталяції, на кожен день, на кожну хвилину, кожну тучку у нас було своя тен або своя комбінація тенів. От в чому вся хитрість. Так, ну все, до побачення. На сьогодні хватить. Переварюйте цю інформацію. Дякую за увагу. До слідуючих відео.